Бо щастя товариству. Така розвідка за грибами. Ну, в гори. Чи є білі, чи нема білих. Білих нема. Народу нема. В лісі чисто, не витоптано, ніяких в траві стежок. Ну, чудово, чудово. Не в грибах щастя. У спокої і такій радості. І от трошки назбиралося різних грибів. Попав я на лисичкове поле. Таке порівняно невелике. Коли збираєш білі гриби і попадаєш на лисички, це я називав мінне поле. Бо і лисички шкода залишити, і білі гриби треба збирати, народ підтискає. Ну і от так мучишся. От поки то мінне поле не визбираєш, далі за білими не йдеш. Ну зараз подивимось, що ми тут назбирали і що ми будемо збирати. Ну почнемо, що проще, це голубіночки. Ось такі голубінки, вони ж сироїшки. Прекрасні гриби. Це на вечерю піджарити, то є сила. Ну от оце лисички. Це вже назбирав трошки. Ось така, ну є тут пару кілограм. Зараз глянемо на фронт робіт, що ми маємо збирати. Не так, щоб дуже густо, але є. Ну, кілограмчик буде. От, бачите? Тут вони такі. Далі йдемо. Як кажуть, на одному кадрі. Ну тут темненько так, але їх видно, от вони тут світяться. Де там ще? Цьому грибовиську лисичкам, воно тут 20 років тому росли. Був великий ліс і росли лисички. Ліс вирізали, лисички залишились. О, гарні лисички, чистенькі. Це треба їх зараз обрізати ще. Корінчики в сумку не будемо в брудні ставити. Так. Йдемо далі. Ну тут. От там. І так далі, і так далі. От. Це я використовую шапку. В шапку складаю, як десь відходжу, щоб за собою торбу не тягати. Ось такі от лисички гарні. Пахнуть. До речі, сирі можна їсти. От. І кажуть, що то корисно. Ано? Угу. Ну, сирий смак так собі. Не особливо. Добре, йдемо далі. Це ми зараз пішли на лисичкові схили глянути. Тут такі місця є, такі стрімкіші. І лисички є. Треба різати. Гарні лисички, тверденькі. Я вже взяв ще одні мішки. Такі тугенькі, гарненькі. Десь які. Оце сестрички-лисички. Трошки, але там купка, там купка. Зараз ми ще попадемо на великі купи, надіюсь. Іду збирати. Ось які вони гарні.
чисті, майже не треба обрізати. Вже бачу жовтіє. Чергове поле. Поле. От вони красавці. Десь. Ну от. От такі. Так, зараз зазнімемо сам процес порізання лисичок. Ну так, раз. Ток і в мішок. Ток і в мішок. Завиривання корінців. Я вже розказував купу відео і в купу дописах, що нічого з того корінця, що ви лишите в землі, вже не виросте. Гриб – це плід. Плід зірвали, грибницю лишили. На місці не смітили дуже, в міру сил і можливостей. От. Ну, з корінцями брати їх якось не виходить, тому що вони, поки ти їх додому принесеш, вони вимастять один одного. Що тут час тратиш, що вдома треба буде обрізати, тільки ще гірше. Ще більш брудні. Тут вони досить чистенькі такі, тверденькі. Ось так. Все на колінах, ну а що зробиш? В тій позі класичній я щось не вмію. О. Геть дрібні вже не беремо. Ці водові такі є попадають, не беремо. Як би воно приємно не було, але це все-таки робота. Треба наробитись, находитись, нарізатись. Основне, що зараз добре, це те, що тишина. Нема цієї всієї кодли, криків, шуму. Це основне, заради чого йдеться. Якби тут прийшлося поміж 10 людьми вихватувати ті лисички, я би їх зроду не збирав. Все. Торк і в мішок. Все, тут лишили купочку сміття. Можемо її так прикрити, щоб не нервувати інших грибників. І все. Грибник собі знайде гриби інші. І ми собі свої гриби знайдемо. Ідемо, нас ждуть великі діла. І опять во дворі. Так, є грибоньки. Ось такі кучеряві. Кучерявенькі. Ага. Ну і там кубка. Там бачу. Треба збирати. Там туди лізем. Білих грибів не дуже. І лізуть виключно заради лисичок. Ось такий стрімкий дуже берег. Зараз ми. Вон. Ну, є, але не ізобіліє.
А дивись, які гарні. Бачиш? Ну цей схил десь там ще далі має бути. Ой! Падаю. Задихався. Одна в коментарях написала жінка, що не досмотрела видео, дед пыхтит, кряхтит. Ну так, як же не пыхтеть і не кряхтіть? Якщо от, бачите, така пропасть, такий схил. Можна це все пихтіння, кряхтіння забрати. Музичку поставити, та хай грає і не буде пихтіння, кряхтіння. Але в той же час люди з Таїланду пишуть: о, у відео про гриби музика не потрібна. І от таке от дилема. Що краще? Може взагалі без звуку. Ні пихтіння, ні кряхтіння, ні музики, нічого. О, одні гриби. О, і не в лісі, а в мисці. Да? Принести додому, у миску висипати гору, камеру на штатив поставити і знімати. О, і буде всім добре. Ну а поки що так. Добре, беремося до лисичок, до роботи. Я сподіваюся, що це не останні у нас ті полянки, такі плямки лисичкові. Такі кучеряві. Прям води трохи. Чим добрий початок сезону грибного. Бачите, все трава ще не прим'ята, стежок нема, не насмічено, все так чистенько, гарно, все відпочиває. О, от це на межі лісу. Наші лисички нас чекають. Краєчком лісу, так. Ага. Звіробій. А ми тут. О, залізли. Залізли в траву. Залізли в траву. А звідки вони залізли в траву? З лісу. Що вам в лісі не подобається? Не подобається їм у лісі. Хоче трошки в траву. Так. О! А оці в мосі гарні лисички. Вони такі тверді. Значить що? Шукають вологу. Вологи в лісі було замало.
Ще одні лисиці вилізли з лісу попити води. В траву до мокрого. Ой, які тверденькі. О, лисичка, сестричка. Зараз ми до них. А от звідки вони вилізли? З лісу темного. Тут є і кучеряві лисиці. І по одній, і тверді, і всякі. І світлі, і темні. А це вже, знаєш, така тверденька. Зараз і там. От вони в траві. Це по дорозі зібрав, а це десь яка лисичка. Трави лізуть. Гарна лисичка. Ще одна свіжа робота. Треба нам зараз то все визбирувати ці такі великі в мосі кучеряві. Там далі. Зараз до них підемо. Ось такі сироїшки, бо голубінками їх не назвеш, червоні зверху. От. Ну я такі не беру, не знаю. Колись пробував щось таке, воно типа гіркі. З червоним верхом не беру. Такі голубінки. А тут взагалі краса. Це взагалі такий натюрморт. Ай-яй-яй. Небагато, але ж зате як красиво. Гілочку, листячко. Десь. Але краса. Потічок, ліс, пташки. Нірвана. Так що діло не в грибах, не в їх кількості, а в якості відпочинку. Бо як в сезон такий розпал сезону, то такі гонки, що відпочинком не назвеш, а це сила.
Є. Краса. Чим добре збирати лисички, це те, що їх видно здаля. Ідеш, а вони жовтіють собі. О, вони в мох полізли. Хочуть води. Ой, які гарні. Лисичечки. Прекрасні. Вийшов на ще отакі лисичкові поля. Зараз пройдемося по них. На завершення обходу своїх городів. От. Це я знав, що вони тут мають бути. Ну, догадувався, що вони тут мають бути. На цій прекрасній лисичковій ноті завершуємо нашу програму. Дякую товариству за компанію. Щастя, здоров'я, много літ.